Попрощатися з Антоном востаннє зібрались односельці, товариші по службі. Почесну варту несе караул. Ховали Антона у закритій труні. Ніколи не забудемо і ніколи не простимо ворогам нашим за цю смерть. Нехай земля йому буде пухом і вічна йому пам'ять. Прощаємося востаннє громадянином України, зі сміливим воїном, добрим сином і товаришем, нашим побратимом Антоном. Він вибрав шлях військового захисника батьківщини і віддав найцінніше своє життя, виконуючи бойове завдання. Велика втрата для нас усіх. Але ми ворогу його смерть не пробачили. Вони забрали у нас одне життя, ми заберемо у них десятки їхніх нікчемних життів. Для кожного командира, коли помирає його підлеглий, частинка моя пішла разом з ним, тому що він був частиною мене. Дякую вам за такого військовослужбовця. Пробачте мене за те, що не вберіг. Автомобіль, в якому знаходився 21-річний Антон Фака, атакували ракетою з відстані 3,5 кілометри в районі Гранітного. Один боєць отримав поранення. Молодший сержант Антон Фака загинув на місці. Хлопець не мав жодної догани на службі, вів здоровий спосіб життя та полюбляв забивати голи. Розповідає його тренер з футболу Сергій Мельниченко. Каже, звістка про загибель Антона шокувала всіх. У нас тоді були змагання з футболу серед учасників АТО, Ліга АТО. Я був тренером команди, Антоха був в моїй команді. І зараз про це важкувато, але тоді я його використовував. Він був спеціальною зброєю в моїй команді. Чому він був маленький? Важив приблизно 40 кілограм. І на ньому противник завжди фолив. Ну як, не противник, не можна казати противник. Інші гравці інших команд на ньому фолили. Чому? Тому що не можна було забрати. Він був пруткий, він був швидкий. І не так просто в нього було забрати м'яча, тому вони злились. Вони часто фолили на ньому. І я його використовував саме як спецзброю. Тобто він у мене був задіяний саме тоді, коли нам потрібен було або пенальті, або штрафний, щоб отримати певну перевагу над суперником. І я випускав його на поле і казав: «Антоха, ти нам потрібен, брат. Буде важко, я знаю, буде, можливо, навіть боляче, але він завжди розумів, він завжди виходив на поле, він не боявся, він йшов у цю гру, і він знав, що зараз він буде корисний команді, і зараз він обов'язково щось зробить для нашої команди. По теорії ймовірності я не міг зрозуміти, чому ця ракета ворожа потрапила саме в Антона. Це, якщо ви винирюєте посеред океану і винирюєте в спасательний круг, тобто, це просто не вкладається в моїй голові, я не міг підрахувати, чому так трапилось, як таке може бути. Взагалі до сих пір не вірю, що так сталося. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини. ЮА Миколаїв.